Вітаю, Оксано. Тож бути чи не бути імпічменту Дональда Трампа, про який говорять нині без перебільшення усі. Для початку пропоную проаналізувати історію питання. За 243 роки незалежності, маючи 45 президентів, США лише тричі розпочинали процедуру імпічменту. І от Дональд Трамп, схоже, стане цим четвертим президентом, що доводитиме американцям своє право їх очолювати. Яка доля спіткала цих трьох попередників Трампа і хто з них на імпічменті навіть отримав бонуси? Про все це детальніше. Отже, перший, по кому розпочали процедуру імпічменту, став 17-й президент Ендрю Джонсон. У далекому 1865 році він прийшов на зміну легендарному Абрахаму Лінкольну. І, здавалося б, прославився тим, що купив Аляску в росіян. Проте зумів налаштувати проти себе Конгрес. Джонсон кілька разів звільняв військового міністра Едвіна Стантона. Щоправда, щоразу Сенат поновлював того на посаді. Зрештою, їм набридли ігри з президентом, і за зловживання владою Палата представників розпочала процедуру імпічменту. І навіть проголосувала за це. Врятував президента Сенат, який не добрав лише одного голосу, щоб викинути Джонсона з Білого дому. 37-й президент Річард Ніксон опинився в епіцентрі скандалу вже за свого другого терміну президентства. Гадаю, немає людини, яка б не чула про Вотергейтський скандал. Команду Ніксона звинуватили в тому, що під час виборів вони прослуховували своїх конкурентів – демократів. Зловживання влади вирішили у Палаті представників. І коліщата під назвою «імпічмент» закрутилися. І якщо для Трампа телефонна розмова із Зеленським лише початок скандалу, у випадку Ніксона телефонна розмова про те, що він має намір перешкоджати розслідуванню за допомогою ЦРУ та ФБР, стало останньою краплею. Градус у суспільстві був таким високим, що обидві палати Конгресу вирішили підтримати імпічмент. Однак Річард Ніксон так і не став першим президентом, кому його оголосили. Він вирішив діяти на упередження і сам, не чекаючи наступного ранку, оголосив про відставку. Третій і найпікантніший випадок імпічменту трапився з 42-м президентом Сполучених Штатів Америки Біллом Клінтоном. Від новини, що президент зраджує зі стажеркою Монікою Левінські, Америка просто вибухнула. Щоправда, не адюльтер став причиною імпічменту, а сам факт, що Білл Клінтон збрехав під присягою і заперечив зв'язок з 22-річною Монікою. Коли правда вилізла назовні, Клінтон всьому зізнався і розкаявся. І лише уявіть, американці підтримали свого президента. 98-й рік – самий пік розгляду справи Клінтон-Левінські. А довіру президенту висловили аж 72% американців, а Сенат, зрештою, провалив голосування. Тепер повернемось до Дональда Трампа. Останні опитування показують, що ледь не більша частина американського суспільства так чи інакше підтримує імпічмент. Нині фактично є два табори. Одні не бачать в розмові з українським президентом нічого надзвичайного. Інші це називають зрадою країни. Правду чи то бодай політичну вигоду будуть шукати аж 6 комітетів у Палаті представників. Однак існує ще один нюанс, дуже важливий. В американській конституції доволі розмите формулювання категорій того, що саме може стати підставами для імпічменту. Ну, якщо з поняттям державна зрада та хабарництво більш-менш все зрозуміло, то от як бути із таким терміном, як зловживання суспільною довірою? Чіткого визначення немає. Тож чи стане 45-й президент першим, кому оголосять імпічмент? Тим паче, що в Палаті представників більшість за демократами. І є всі шанси, що вони дадуть імпічменту зелене світло. А от Сенат заполонили республіканці, які навряд чи підуть проти свого президента.